є Скрипаль. Подробимо йому аплодисмент. Він ще сьогодні себе покаже. І бачимо, що у зал зайшов один з могікан. Це Андрій Горняк. Перша гітара місті Єсь, який обрав вільний політ і сольну кар'єру. І, власне, так сталося, що у нас тут немало Андріїв, також пан Андрій Куликов, який поставив нас в ефір Радіо Ера у своїй авторській програмі «Пора року», і завдяки чому ми таки потрапили у цей самий український радіоефір. Отже, спеціально для любих гостей, нікого не виділяючи, усіх цінуючи, Highway Star from the Purple.